До нового навчального року залишилося 2 дні, а 22 учнів Проскурівської школи Ярмоленецького району досі не знають, де розпочнуть свій новий навчальний рік. Їхню школу закрили. Школу ліквідували на сесії Солоковецької сільської ради 3 серпня. Бабуся учнів Леоніда Крушевська каже, вона і інші батьки були при цьому присутні. Вони зібрали депутати, навіть не всі були на сесії. Но наших депутатів було 3 з нашого села, а то все були чужі. Чужим депутатам наша школа далека. А наші відстоювали. 3 депутати було проти 14. Що цих 3? Все, ваша школа закрита. Отак нас довели до останнього дня. А тепер нам ні сюди, ні туди. Солобковецький сільський голова Сергій Когут каже, школу, розраховану на 250 учнів, намагалися закрити раніше. На момент ліквідації закладу в ньому навчалося 28 дітей. Зараз працює 11 вчителів та 8 технічних працівників. Питання про закриття школи піднімалося ще, коли школа підлягала підпорядкуванню району. Було попередньо прийнято рішення про ліквідацію даної школи, але коли стало питання про утворення громади, район вирішив відложити це питання до моменту створення громади. Директор школи Роман Гриневич каже, торік закладу понизили ступінь, але що його ліквідують цього літа, ніхто не попереджав. За словами Романа Гриневича, в відділі освіти Солобковецької сільської ради в липні сказали готуватися до нового навчального року. За рахунок батьківських коштів, значить, і було перечислено Солобковецькою сільською радою 1200 гривень на ремонт, значить, ми провели ремонт косметичний. Школа, каже директор, краща на території сільської ради, а вчитель трудового навчання Сергій Підгурний говорить, його майстерня з верстатами визнана кращою в усьому Ярмоленецькому районі. Обробка деревини, обробка металу, ручна обробка, механічна обробка. Я вважаю, що наша майстерня найкраща в районі. Кочегар котельні Володимир Вітковський показує нові котли. Вони хоч і газові, каже кочегар, та економні. Котли газові у нас економні. Ми зекономили на торічний рік 1000 кубів газу. Умови в школі, каже директор, гарні, але опорну школу зробили в Солобківцях. Навчальник відділу освіти, культури, охорони здоров'я і соціальної політики Солобковецької сільської ради Людмила Задворна каже, в Солобківцях школа краща від цієї, але справа не в цьому, а в кількості учнів. Там умови так, там то краще, там і кількість дітей. На даний час у нас вже 200 там учнів навчається, там краще підвезення. Більше учнів – якісніша освіта, так каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Державою затверджений державний стандарт початкової освіти. Зміст в тому, що доступ до можливостей, в першу чергу дітей початкової освіти, має бути однаковий. Неважливо, чи дитина живе в селі чи в місті. І в селі треба вчитися забезпечувати цей доступ. Я навіть не буду говорити про те, що це величезні витрати на енергоносії опалення, що це нераціональні витрати в частині використання ресурсу. Якістю освіти та економічними розрахунками радили керуватися проскурівчанам Сергій Яцковський та заступник директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Валентина Блажієвська. За їхніми словами, навчання одного учня в цій школі коштує майже 57 тисяч гривень у рік. Допомога з державного бюджету – 15,5 тисяч. Решту має компенсувати місцева громада. Взяли суму витрат, яку витрачено було на утримання цієї школи, тобто енергоносії, зарплата і все решта, за перше півріччя, розділили на кількість учнів. Все дуже просто. Батькам пропонують вибрати з 3 діючих шкіл у сусідніх селах. Батькам було повідомлено, що учні, саме найближча школа – це Стріховецька школа, і вони можуть закріплені, так як територіально, діти закріплюються за певним закладом навчальним. Але ми заставити батьків віддати певну школу не можемо, це батько сам вирішує. Батьки ж хочуть, аби працювала Проскурівська школа. Мама учениці 5 класу Галина Вітковська каже, Стріховецька школа їх не влаштовує, а до Солобківців 12 кілометрів. 6 годин, щоб прийти до школи, так як вони кажуть, що автобус не приходив тільки до школи. От щоб прийти до школи, мені з дому до школи 2 кілометри. То треба дитині встати в 6 годин, щоб прийти і ще потрапити, ще заїхати годину. Дорога шкільним автобусом найбільше непокоїть батьків. В зимі, як нас задує, до нас не може доїхати нічого. Дороги, бачите, яка в нас дорога? Слизько. Якщо автобус наш, рейсовий, який ходить, він не може в зимі виїхати на Корначівку і сюди виїхати не може. То який, я ж кажу, як задує в зимі чи ледом зіляє, де наші діти будуть тиждень сиділи без навчання? Сільський голова каже, з транспортом проблем не буде.
Ми придбали новенький автобус на 30 місць, який повністю забезпечить підвезення. Крім того, прийнято рішення сесії сільської ради. На зиму тут буде базуватися екскаватор, який буде вирішувати питання розчищення доріг. Закінчили ж сьогоднішню акцію так. У День знань учні прийдуть у Проскурівську школу, бо вчителі залишаються тут до 14 жовтня. Далі ж дітей розвозитимуть у навчальні заклади, які вони оберуть. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.